день, шановні гості! Ми раді вітати вас на нашому святі музики, яке сьогодні вам даруватиме зразковий духовий оркестр «Портрет» імені Валерія Дьоміна під керівництвом Олега Калюжного. Наш концерт відбувається в рамках челендж-фесту «Весна Рудани» з метою популяризації та поширення мистецьких надбань нашого творчого колективу. Ми покликані своїм виступом сьогодні подарувати вам незабутні позитивні емоції. Тож, до вашої уваги твір, без якого не обходиться жоден концерт оркестру у військовий час, концерти та урочистості з нагоди державних свят. Нашого духового оркестру починається з 1963 року. У 1992 році керівником колективу став Олег Калюжний. Минулого року Олег Іванович святкував 30 років з оркестром. У 2005 році колективу присвоєно звання зразковий, який вже 5 разів оркестр успішно підтвердив. З 2013 року зразковий духовий оркестр «Портрет» носить ім'я імені Валерія Дьоміна. Хочемо представити вашій увазі невід'ємний шматочок нашої української культури. Стрілецька пісня, яка під час цієї війни стала другим гімном нашої сильної, незламної країни. Ой, у лузі червона калина. Thank you.
На нашому святі сьогодні присутні вельмишановні експерти, які оцінюватимуть роботу творчих колективів. Тож давайте привітаємо з їх оплесками. Наталя Стрига, начальник управління культури виконкому Криворізької міської ради. Ігор Грузин, доцент, голова предметно-циклової комісії оркестрові духові та ударні інструменти, викладач методист кафедри оркестрові інструменти, художній керівник та диригент духового оркестру Дніпропетровської академії музики імені Глінка, голова обласної асоціації духові інструменти, член Національної всеукраїнської музичної спілки. Анастасія Онянова, викладач вищої категорії, голова предметно-циклової комісії естрадний спів Криворізького обласного фахового музичного коледжу. Альона Нагорна, викладач першої категорії спеціалізації естрадний спів Криворізького обласного фахового музичного коледжу, засновниця бази для абітурієнтів «Аліспро», членкиня Національної всеукраїнської музичної спілки. Та Сергій Носачов, старший викладач музичної школи номер 8, керівник аматорського зразкового естрадного оркестру «Юрист». Дякуємо, що ви сьогодні з нами. Репертуар нашого оркестру дуже різноманітний. Концертна програма колективу включає класичну та естрадну музику, обробки народних пісень та сучасних естрадних мелодій, вокальні та інструментальні твори у супроводі оркестру. Наступним хочемо представити вашій увазі твір із солістом «Черемшина». Співає Давид Господаренко, соліст зразкового театру естрадної пісні «Меліса». Дочку, ти кому, дочку,
Кінець 2022 року став для творчого колективу нашої школи та загалом культури місту періодом активного знайомства з мистецтвом Фінляндії. В рамках побудови партнерських відносин Кривого Рогу з одним із провідних фінських міст ЕСПО нами було проведено великий концерт у бомбосховищі до Дня культури Фінляндії. До речі, 9 травня, в День Європи, було підписано меморандум про співпрацю і ЕСПО стало містом-партнером Кривого Рогу. Звичайно ж, наш духовий оркестр також зробив свій внесок у просвітницьку діяльність та підготував фінську композицію. Тож, до вашої уваги, фінський бальний танець «Лєтка Зєнка». Що у 2017 році оркестром встановлено національний рекорд України. Найбільша кількість перемог у конкурсах та фестивалях впродовж 25 років під керівництвом Олега Калюжного. Відтоді оркестр не полишає конкурсно-фестивальної діяльності. Незважаючи на пандемію, а потім війну, протягом останніх років оркестр брав активну участь у міжнародних, всеукраїнських, обласних і міських фестивалях та конкурсах, на яких посідав перші місця та гран-прі. Серед останніх – це міжнародні конкурси «Дніпровські хвилі», «Музичний дивосвіт», «Київський колорит», «Таланти світу Словакія», «Всеукраїнський фестиваль «Чарівна флейта» та інші. Наступною композицією, яка для вас пролунає, буде «Ой, смереко», співає соліст Народного вокального ансамблю «Факультет» Сергій Цико. Смерть.
вже весна, Карпати прийла, журавлі вже прилетіли. Лиш свою дівчину любу ми з тобою не зустріли. Колоритом вас зачарує наступна музична композиція у виконанні зразкового духового оркестру «Портрети» імені Валерія Дьоміна. До вашої уваги рок-болеро «Саламанка». Дякую за оплески. У нас є традиція в оркестрі. По день народження, чи членів оркестра, чи, може, їх батьків, або в колег, і ми вітаємо завжди оркестром іменинника. Сьогодні у нас також є нагода. Зараз у нас теж іменинник на сцені. Цей іменинник народив нам два прекрасних музиканта – Євгена, саксофоніста Андрія, Робача. Це мій тил, це мій захист, це моя любов. З днем народження, Ірина!
ще доєднуюся до вітань Ірини Стафіни з днем народження. Бажаю, звичайно, перш за все здоров'я і миру всім нам. А минулої неділі всі ми святкували День матері. І сьогодні ми хочемо присвятити пісню найближчим людям у світі. Більше року тому сталося російське вторгнення в Україну. Багато наших хлопців та дівчат змінили звичні для себе знаряддя праці на зброю в руках задля захисту незалежності та суверенітету нашої держави. Серед тих, хто віддали своє життя за нашу свободу та спокій, є випускники нашої школи у минулому, учасники духового оркестру. Денис Ізюмський загинув 1 листопада 22-го року в селі Білогорівка Луганської області, залишаючи батьківщину від ворога. Денис був справжнім другом, завжди приходив на допомогу. Відзначався своєю цілеспрямованістю, яку б мету не поставив собі, завжди її досягав. У його житті музика посідала неабияке місце. Навіть після закінчення музичної школи продовжував грати в оркестрі. Не вагаючись, пішов на захист України від ворога, який прийшов зі зброєю в руках на його землю. Олександр Черніс загинув 3 вересня 22-го року на Херсонщині поблизу села Трудолюбівка. Армія противника обстріляла позиції українських військових. Пішов на війну добровольцем. Спочатку Олександра не брали в тероборону, бо він не мав бойового досвіду. Проте досить скоро знайомі, які вже служили в 129-й Криворізькій бригаді, таки запросили його на службу. 22 роки Криворіжець віддав роботі на залізниці, був помічником машиніста тепловозу.
Він був спокійною, виваженою людиною, надійною та впевненою у собі та власних силах. Так говорять про Олександра його колеги. Мріяв подорожувати Україною зі своєю сім'єю і купити будинок біля річки. На жаль, серед загиблих є й батьки нинішніх оркестрантів. Це Ігор Зялтута, батько Андрія Зялтути, учасника оркестру. Молодший сержант 17-ї окремої Криворізької танкової бригади загинув 20 серпня 22-го року у бою з російськими окупантами у Херсонській області, село Давидів-Брід. Добрий, веселий, чуйний і безвідмовний, дуже роботящий чоловік. Так відгукується про Ігоря Андрійовича, його знайомі. Ці люди назавжди залишаться у нашій пам'яті. Ми завдячуємо їм за те, що маємо змогу продовжувати жити своє життя, навчати і навчатися, грати для вас сьогодні із цієї сцени. І ми неймовірно вдячні батькам таких людей, завдяки яким зросли такі патріоти своєї держави. Наступний музичний твір під назвою «Балада» присвячується всім нашим захисникам, які віддали своє життя за Україну та за кожного з нас. Соло на трубі Андрій Парфьонов. Thank you.
Від початку повномасштабної російсько-української війни зразковий духовий оркестр «Портрет» імені Валерія Дьоміна почесно виборював свободу на мистецькому фронті, ні на мить не полишаючи своїх зусиль. Оркестр вже традиційно є учасником щорічного «Маршу єдності», який відбувається у лютому на честь Дня Соборності України. Наш оркестр та театр естрадної пісні «Меліса» брали участь у благодійних заходах, організованих громадською організацією «Криворізька міська асоціація арт-культура», зокрема, в акції «З Україною в серці», що відбувалася на станції швидкісного трамваю, та мистецького марафону «Мільйон на дрони перемоги». І сьогодні несподівано для наших творчих колективів арт-культура підготувала солодкий подарунок. Десь він там є у нас, солодкий подарунок. Ви любите солодощі? І сьогодні також з нами є засновниця громадської організації арт-культура Валентина Миколаївна Бєрлін з нами. Нам дуже приємно. Дякуємо вам. Загалом десь там є солодощі, які чекають на вас після концерту. Тож, незважаючи ні на що, ми всі всім серцем віримо, що перемога обов'язково буде за нами. Про це наша наступна композиція – соліст Давид Господаренко. Міжнародний пісенний конкурс Євробачення, в якому цьогоріч Україна посіла лише 6 місце. Проте рік по тому не залишає лідируючих сходинок у музичних чартах минулорічна переможна пісня гурту «Калиш Оркестра» «Стефанія». У репертуарі зразкового духового оркестру «Портрет» імені Валерія Дьоміна також є ця пісня. Тож, до вашої уваги, «Стефанія» диригує Олег Калюжний. Thank you.
така запальна пісня, що навіть учасниці оркестру не втримуються і танцюють хіп-хоп. Це був Андрій Санчевський, поплодуйте йому. Українська пісня – душа українського народу. Його найцінніший духовний скарб – гордість і краса. Геніальна поетична біографія. Пісня супроводжує українця від самої колиски. Не було значної події в житті народу, нема такого людського почуття, яке б назвалося в українській пісні ніжністю струни чи рокотанням грому. До вашої уваги – попурі на пісні Володимира Івасюка. Thank you.
завершення нашого концерту у виконанні оркестру для вас прозвучить твір, який не залишає байдужим жодного, хто його почує, від якого мурахи поцілують. Місто фортеця, місто самовідданих людей, Кривий Ріг, моє місто. Їх роботи та оцінку. І, звичайно ж, ми безмежно вдячні Збройним силам України за те, що маємо змогу сьогодні дарувати вам свою творчість із цієї сцени. Ми впевнені, що перемога точно буде за нами. Слава Україні! Героям слава! І до нових зустрічей!